Полтавській області здійснено ряд організаційних заходів щодо забезпечення оздоровчої кампанії 2021 року. У районах та територіальних громадах і міст обласного значення прийняті та діють програми з оздоровлення та відпочинку дітей. Організовано роботу обласного та місцевих штабів з організації оздоровлення та відпочинку дітей. У травні поточного року проведено засідання обласного штабу щодо підготовки до оздоровчої кампанії 2021 року, яке відбувалося в рамках Всеукраїнської онлайн-наради Національної соціальної сервісної служби України. У 2021 році оздоровчими та відпочинковими послугами забезпечено 31,3 тисячі дітей, що становить 22,8% від загальної кількості дітей віком від 7 до 17 років, що на 8,9% менше, ніж було заплановано на початок оздоровчого періоду. Оздоровчими послугами забезпечено 17,867 дітей та відпочинковими 13,466 дітей.